Генеральний партнер програми – Центр планування сім'ї та репродукції людини клініка професора Стефана Хміля. Нехай світ посміхається вам устами ваших дітей. Зачаття дитини – таїнство, в якому беруть участь двоє. Народження дитини – це народження сім'ї. Сімейні пологи – це інтимна подія для двох закоханих. І роль батька ані трохи не менш значуща, ніж роль мами. Такі батьки кажуть, ми народжували разом. І створюють для малечі особливу атмосферу любові та взаєморозуміння. Прожиті разом в любові та злагоді пологи стають однією з найяскравіших сторінок сімейного життя. У щасливих батьків народжуються щасливі діти. Коли чоловік і жінка кохають один одного і віддають усі свої душевні сили для того, щоб зустріч із Матьопою відбулася в хорошій, теплій обстановці, тоді відбувається справжнє диво і відбувається справжня партнерська підтримка. І знову привіт, наші дорогі телеглядачі. Продовжується цикл програм для майбутніх батьків, для всіх тих, хто вже відчув радість батьківства і тих людей, хто просто любить квіти життя діток. І ми, Надія Царк-Янець і Ната Бенч, будемо ділитися з вами власним досвідом, а також розповідатимемо вам про найрізноманітніші теми щодо батьківства. І у сьогоднішній програмі ми поговоримо про партнерські пологи, розкажемо, що з цього приводу думають психологи-лікарі та пари, що народжували разом. Тож будьте з нами. Стильний партнер програми – салон краси «Марафет» та шоурум «Стокхолл». Ще 10 років тому жінку в цікавому положенні й близько ніхто не запитував, навіщо їй когось брати з собою на пологи. І якщо члени королівської родини збиралися на цю грандіозну подію, аби впевнитися, що спадкоємець справжній, то хто і навіщо робиться сьогодні? Міф перший. Присутність чоловіка – це модне нововведення. У старовину жінки народжували сидячи на руках у чоловіка. Він потрібен був для того, аби допомагати жінці тужитися, аби масажувати їй плечі. І бувало таке, що чоловіки народжували куди голосніше, ніж жінки. Цікаво, що чоловіки настільки переймалися цією подією, що вони почали справді відчувати фізичний біль, від чого жінці ставало лише краще. Міф другий. Пологи – це не естетичне видовище. Насправді це настільки грандіозне, настільки напружене видовище, настільки напружений момент, що якого батьки і батько, і мати чекали стільки, що просто на естетику в цей момент, мабуть, увагу не звертають. Втім, спільні пологи – це справжнє випробування на почуттях молодої пари. І чи готовий батько на такий серйозний крок, залежить, звичайно ж, від індивідуальних особливостей пари. Але на це питання чітку відповідь має дати ваш чоловік. Міф третій. Присутність на пологах чоловіка – марна справа. Дехто і до сьогодні вважає, що реальний, нормальний мужик присутнім на пологах не має бути, тому що це прояв патології якоїсь. Кажуть, що достатньо художньої літератури і фільмів на цю пікантну тему. Нехай відзначає цю радісну подію у колі своїх друзів. Але, дорогі чоловіки, є велика різниця між присутністю і участю у пологах. Для жінки опинитися в складну вирішальну хвилину без підтримки, без чоловіка – це справжній стрес. І в цю хвилину вона відчуває глибоке почуття самотності. Навпаки, коли чоловік активний, лише однією своєю присутністю він полегшує без того важкий емоційний стан своєї дружини. Міф четвертий – необхідна серйозна підготовка. Насправді, це все дуже індивідуально, тому що для одних чоловіків потрібно відвідувати спеціальні батьківські курси. Для інших достатньо лише переглянути відео чи обмежитися читанням книг. Але не у всіх татусів і може знайтися час для того, щоб відвідувати сімейні курси. До того ж, знаходитися серед великої кількості вагітних жінок не завжди затишно. На протязі останніх 2 років в нас кількість партнерських пологів перевищує 70%. Партнерські пологи взагалі це закономірно, і з моєї точки зору, якщо є партнерство в житті подружньої пари, воно повинно проявлятися у всьому – взаємопідтримка і взаємодопомога у всіх сферах діяльності, а не в деяких відібраних.
інших моментах. Тому пологи – це взагалі дуже відповідальний момент, це народження дитини. І коли ми ссилаємося на таку цифру 70% зниження ускладнень, то я думаю, що на це варто звернути увагу, приділити цьому час, підготуватися до партнерських пологів. Адже чоловіки, які готові до партнерських пологів, і жінки зокрема, звичайно, що пологи протікають набагато легше, швидше, менш болісніше і, звичайно, що народжується здорова дитинка. Переважно чоловіки, як працюючі, вони приходять тільки на лекції по підготовці до партнерських пологів, де вони вивчають техніки дихання, які можуть допомогти жінці обезболити пологи, де вони вивчають пологові позиції, які можна завдяки яким вони допомагають жінці комфортніше почувати себе під час пологів. А також це є масаж і інші методи, які дозволяють зменшити пологовий біль і відповідно пришвидшити, скажімо так, процес народження дитини. А, дорогі жінки, хочу звернутися ще й до вас. Насправді не потрібно підказувати чоловіку лінію поведінки. Ну, якщо не хоче бути присутнім на пологах, то й не треба. Пологи – це природній процес, і правильну поведінку підкаже інтуїція. На початках 2-3 роки тому назад ще часто такі чоловіків зупиняли міфи різні, які поширювалися, впливи батьків, а на що вам потрібно, ми от народили вас одні і так далі. А зараз це просто звична справа, необхідна справа, і дуже рідко зустрічаю чоловіків, які не хочуть іти. Це просто одиниці. За рік, може, 1-2 таких татусів є, але зазвичай я раджу дружинам їх запросити, ознайомитися з перебігом пологів, зрозуміти їм їхню роль. І коли чоловіки приходять до нас, то практично жодного випадку не було, щоб після того, як чоловік побув на першому занятті, щоб він не хотів би піти з своєю дружиною народжувати. Ну, за винятком, звичайно, дуже рідко, за ці, я би вже сказала, десь 3 роки конкретно, які я працюю, то може 1-2 якихось татусів, які мали такі, можна сказати, упередження психологічні. Тобто, ну, вони не могли присутні бути при цьому процесі, навіть коли вони були добре підготовлені. Міф 5. Погіршення інтимних стосунків. Звичайно, після пологів інтимні стосунки зміняться. Жінці потрібно кілька тижнів, аби прийти до себе після пологів. Тим паче вона годує дитину, вкладає її спати. Чоловік далеко не відразу готовий після пологів ділити дружину з малям. Особливо вразливі, навіть бояться підходити, аби не завдати шкоди своїй дружині, пам'ятаючи її стан під час пологів. На інтимних стосунках більше позначається щоденний побут, притертість характерів. Навпаки, після пологів у людей більше взаєморозуміння, мені здається. Це і є найкращий результат спільних пологів – відчуття єднання сім'ї. Яким би не було ваше рішення народжувати з партнером чи без нього, добре обміркуйте його. Та що з цього приводу думають спеціалісти та знавці цієї тонкої справи? На сучасному розвитку акушерської допомоги в Україні оптимальним є проведення пологів в акушерських стаціонарах із залученням чоловіка в процесі пологів. У більшості країн Західної Європи протягом багатьох десятків років практикуються сімейні пологи. Я пригадую, як в 90-х роках, перебуваючи на стажуванні в одній із клінік Парижа, я вперше побачив сімейні пологи. Я був приємно вражений активною участю чоловіка в пологах, як він активно допомагав дружині, дбайливо ставився до неї. В цей період часу в нашій країні пологові будинки були закритого типу. Останні роки ми бачимо теж, активно впроваджується метод сімейних пологів теж в нашій державі, що є позитивним моментом розвитку акушерсько-гінекологічної допомоги. Спільні пологи – це справжнє випробування для чоловіка та дружини. Чи готові майбутні батьки до такого випробування? Наскільки серйозно вони підійшли до цього кроку разом? Для жінки опинитися в складну ситуацію без чоловіка, в таку стресову ситуацію, вельми складно. І тому
Велика допомога чоловіка в пологах, вона є неоцінимою для дружини. Присутність його або дії полегшують стан дружини. Статистика стверджує, що на 70% зменшується кількість ускладнень при сімейних пологах. Які обов'язкові умови для партнерських пологів? Це бажання і згода дружини, бажання і згода чоловіка, спільна підготовка до пологів, а також згода медиків на тих, котрі приймають пологи. Тому, шановні батьки, ваше рішення про присутність майбутнього батька в пологах має бути виваженим та зрілим. А що про партнерські пологи думають тернополяни? Давайте запитаємо у них. Все ж по бажанню чоловіка, мабуть, сама народжувала. Якби я зараз народжувала, я би була згодна, щоб мій чоловік був на партнерських пологах. Підтримка від чоловіка. У нас іменно були партнерські пологи. Звичайно, що за, ну, дитина двох, так звичайно, що і пологи. Чому одному відбувати, як то кажуть? Звичайно, що за. Це позитивна практика, як для чоловіка, так і для жінки. Для дружини це була підтримка, але як для чоловіка це треба мати сталеві нерви і дуже, ну, це дуже важко, але слава Богу, що після того, як все закінчилось, ми були дуже щасливі і раді, і забули про те все, що було під час пологів. Ну, я за, ну, дружині було за те. Тобто після того, як малий народився, вона мені сказала, що їй це дуже допомогло. Хоч для чоловіка це страшно. Те, що добре для однієї пари, може стати катастрофою для іншої. Якщо ваш обранець відрізняється підвищеною педантичністю і не виносить вигляду крові й обходить стороною поліклініки, не варто силоміць вести його у пологову палату. Він не зможе почуватися затишно. Його хвилювання буде передаватися вам. Ви будете знервовані замість того, щоб розслабитися. Та якщо ваші почуття міцні, ви нерозлучні в будь-яких випробуваннях, і чоловік мріє розділити з вами свято народження довгоочікуваної дитини, можете сміливо починати готуватися до спільних пологів. Клінічно доведено, що у ряді випадків спільні пологи благотворно впливають на всіх учасників процесу, включаючи немовля. Партнерські пологи і ставлення до них в нашому суспільстві, в нашій культурі є доволі неоднозначним. І на це є свої причини, на яких я би хотіла сьогодні зупинитися більш детальніше. Справа в тому, що партнерські пологи для нашого суспільства, зокрема для нашого українського суспільства, є доволі новою річчю і доволі незнайомою річчю. Є різні думки на цей рахунок, як позитивні, так і негативні. До таких от основних негативних думок відноситься те, що якщо чоловік буде присутній при пологах дружини, то це негативно вплине на емоційний стан подружжя, на взаєморозуміння в цьому подружжі. І взагалі досить часто вважається, що чоловіки самі по собі є такими трошки слабшими істотами, чим жінки, і бути їм присутніми на пологах абсолютно не потрібно. В цьому є певне раціональне зерно. Справа в тому, що якщо чоловік є непідготовлений і він не уявляє собі, що і як повинно відбуватися, то, звичайно, це може бути для нього, ну, практично таким от шоком, ударом, і невідомо, як він може себе далі повести в такій ситуації. І це обов'язково необхідно враховувати, якщо ви наважитеся на партнерські пологи, і якщо ви будете хотіти, щоб ваш чоловік був присутній на цих партнерських пологах. Але в жодному випадку це не повинно бути тільки вашим рішенням. Це повинно бути сумісне рішення, і ні в якому разі не можна чоловіка силувати до цього, і якщо він відмовиться, не захоче підтримати цієї вашої ініціативи, в жодному випадку не вважати, що він вас не любить, не розуміє, не підтримує. Потрібно дуже чітко собі уяснити, що чоловіки, вони також абсолютно живі люди, в них є свої почуття, емоції, і часом вони можуть бути просто не готовими до таких речей, як партнерські пологи. Це одна із таких, ну, я би сказала,
сказала б, таких от негативних аспектів, що стосується партнерських пологів. До позитивних відноситься те, що якщо чоловік прийме цю вашу ініціативу, він захоче бути присутнім при пологах, то таким чином ваші емоційні стосунки, ваше взаєморозуміння буде тільки збільшуватися, тому що ви матимете прекрасну нагоду і прекрасну можливість цю таку радісну подію розділити разом з близькою людиною. От, але повторюся ще раз, в жодному випадку не можна настоювати на своєму рішенні і бажано віднестися з розумінням до вашого чоловіка, якщо він все ж таки захоче від цього відмовитися. В кожному випадку родина знаходить спосіб участі батька в пологах самостійно. Він сам сказав, що хоче йти на партнерські пологи, тому що помогти мені, зрозуміло, що це саме такий важливий момент в житті – це народження дитини. І пропустити цей момент для чоловіка, мені здається, то би було трошки так легковажно, такий момент в житті пропустити. Якщо є поряд близька людина, яка тобі допоможе, треба щось принести, води попити, треба допомогти вилізти, сісти, злізти, навіть такі моменти дрібні, але вони дуже важливі. Коли народжуєш дитину, це кожен момент має значення. Коли біля тебе близька людина, ти можеш поговорити, поспілкуватися, навіть коли болить щось, то ніби близькій людині легше довіритися, чим людину, яку ти бачиш в перший раз. На пологи партнерські не йдеш ради того, щоб от хай подивиться, от як тяжко мені, яка я бідна і мучуся. У мене не було такої мети, щоб побачив чоловік, яка я бідна, нещасна. У мене мета для того, щоб дитина наша була здорова і щоб дитина народилася здоровою. Оце саме головне, певно. І відчуття, звичайно, підказало інтуїція, що так треба. От, так повинно бути. Звичайно, по максимуму, звісно, я не зможу як доктор прийняти активну участь. Ну, як близька людина, думаю, що так. Одні батьки проходять весь шлях вагітності та пологів разом, від початку до кінця. Тато бере активну участь у пологах і не розлучається із своєю сім'єю в перші дні після пологів. Відповідно, тато відчуває себе татом. Він бачить першу народжену дитину, навіть перший, ніж мама. Чисто така психологічна підтримка, спілкування, ну і напевно, що цього достатньо. Напевно. Так. На цьому, а далі будемо бачити, не знаємо, як там воно буде. По мірі того, що потрібно буде робити. Ну, для жінки найважливіше на даному етапі – це завжди відчувати підтримку. І це дуже добре, коли є поряд людина, якій довіряєш, яку знаєш, яка все, що потрібно, виконає. Інші батьки впевнені, що готові пройти разом лише період перейм. Із появою потуг у дружини чоловік підтримує її уже дистанційно. І лише почувши крик матьопи, приєднується одразу до молодої мами та свого синочка чи та дочки. Коли чоловіки підготовлені до пологів, вони практично не здають участі і беруть до кінця участь в цих пологах. Вони попереджені, вони знають, вони присутні на пологах, вони підтримують жінку. А от люди, які не відвідали школу материнства, не прийшли цих занять, вони якраз це здають. Проходить якийсь етап, мужчина починає досить хвилюватися, він вимагає, щоб він не хоче бути тут, його, щоб його там десь випустили за межі родильного відділення. Потім вимагає знову присутності своєї. Це зразу видно, коли людина не відвідала школу материнства. Було би дуже добре, щоб люди розуміли, що присутність партнера дуже доречна, дуже необхідна, і вона дуже допомагає жінці. От, наприклад, як от ви є в нас сьогодні в родильному відділенні, у нас на сьогоднішній час зараз немає жодних пологів в родзалі, у нас зайняті практично всі родзали, де була б жінка без чоловіка. Тобто все-таки це прогресує і в розумінні, але далеко навіть ті, що є сьогодні люди в нас присутні на партнерських пологах, далеко не всі підготовлені. Хтось із чоловіків зовсім не готовий брати участь у пологах. Але відразу після того, як дитятко з'являється на світ, чоловіку безмежно хочеться його побачити і свою дружину, і проводити з ними якнайбільше часу. Були випадки, коли батько брав участь в операції кесарево розтину і турбувався про немовля, коли молода мамочка ще не могла цього робити. Я думаю, я беру зараз основну участь в цьому через те, що жінка, як після операції, зараз не може, відходить від наркозу. Я вже зараз лежу з дитинкою 2 години,
Я думаю, я пряму і думаю, участь взяв в цих пологах. І не знаю, чи я знайду такі слова, підберу такі слова, щоб описати ці емоції. Це чудові емоції, дуже чудові. Років 6 тому ми народжували теж тут дочку. Не було такої можливості, то дякую керівництву, лікарні, персоналу за таку можливість надано нам отак приймати отакі роди. В будь-якому випадку рішення про партнерські пологи пара має приймати разом. Тож, незалежно від того, будете народжувати ви з партнером чи сама, ми бажаємо вам легких пологів та здорових немовлят. Нехай все у вас пройде гладко. Стильний партнер програми – салон краси «Марафет» та шоурум «Стокхолл». Генеральний партнер програми – Центр планування сім'ї та репродукції людини – клініка професора Стефана Хміля. Нехай світ посміхається вам устами ваших дітей.